Ми знаходимося зараз в медичній роті або стабілізаційний пункт. Тут ми лікуємо бійців. Є у нас соматичні хворі, є у нас і після акуборотравм, тобто після травматичні. Надаємо допомогу в цьому закладі, да? Облаштували койко-місця. Роботи так багато, але і хлопці теж працюють дуже гарно. Тому, ну, справляємось. Це є міні-міні-міні шпитальом. Тут все коїться. Тут з цього місця починаються всі відправки на ВЛК, з цього місця починаються всі відправки на консультації, всі повністю з цього місця все починається. Сюди привозять 300-х, ми їх стабілізуємо і відправляємо далі на шпиталь. Я зараз став в крапельницю нашому військовослужбовцю. У нього церебралістичний синдром після контузії. Це крапельниця з магнезією, щоб знизити йому тиск трохи, тому що у військовослужбовця підвищується тиск, і за підвищенням тиску у нього болить голова, шум в ушах. Ось йому після цього стає краще, і це є назначенням лікаря. Пишатись можна всім, тому що у нас дуже великий асортимент ліків, це тільки полиці, у нас декілька складів своїх. Якщо у нас є крововиливи або щось інде, да, у нас є УЗІ-апарат. Тобто ми дивимося по людям, варікози, крововиливи, судинна проходимість. Прохідимість. Цим можна пишатися. Це обладнання, ну, я думаю, його ні у кого нема з бригад. Взагалі, командування батальйону. Дуже поважаємо медицину. І тому ми їм сказали, що потребуємо. Наше командування не вешкалось і одразу знайшло його. Все. Ось так, так от він у нас з'явився. У нас обладнання, як медичне обладнання, спецпризначення. Тобто у нас є рюкзаки спецпризначення, розроблені медиками Азову. Тут у нас понизу є ноші для перенесення 300-х. Також у нас є стропа евакуаційна. Також у нас є кармашики, турнікети, бандажі. Також тампонада. Наша вітчизняна. Відкриваємо. Ну, тут починається веселощі. По-перше, цей рюкзак не відкривається повністю. Він працюється отак от. Це у нас оклюзійки, тобто проти пневмотораксу, противоушибні охолоджувачі і противоопікові. Ми маємо... Це у нас ампульниця. Це ампульниця, яка первинна ампульниця, яка допомагає нам рятувати військовослужбовців. Цей рюкзак повністю укомплектований. Такі рюкзаки у нас у кожного медика. Тут у нас знаходяться інфузії, якщо військовослужбовці потребують поповнені ОЦК, тобто якщо крововтрати, поповнюємо ОЦК. У нас тут знаходиться мішок амбу для дихання. Разом з цим мішком амбу у нас знаходиться воздуховоди. Це ларінгоскоп. Получається, в трахеї вводимо і інтубуємо. Чим хотілося б пишатись, кожні медики у нас вміють користуватися внутрішньокістковим доступом. Це умовно шприц. Вводиться, але це шприц для кісток. Провертаємо, є механізм. Клаце, іголка вистрілює, все. В кістку заганяється голка, і те ж саме, як і внутрішньовенно працює. Тому що є геморагічні шоки, і це крововтрата. Завдяки внутрішньокістковому доступу ми можемо швидко її поповнювати. Тобто до 5 літрів плече, до 5 літрів за годину. Чим попишатися можу? Тим, що цих рюкзаків ні у кого немає. Практично, взагалі, вони є тільки в силах спеціальних операцій і в наших силах територіальної оборони. Все. Оце дуже ними пишаюсь.
Дивіться, у нас зараз знаходиться на евакуації лікарі вищої категорії з стажем 20-26 років. Дуже багато життів врятували. Є у нас санінструктори і фельдшера, які теж з досвідом 15-річним, є досвід 20-річний досвід. Але є ще у нас і бойові медики. Коли військовослужбовець отримує травмування, бойові медики йому надають допомогу. Якщо в червоній зоні надається допомога тільки турнікетом, ну, може, пневмоторакс, наліпити наліпку. Все добре. Далі, виходить, бойовий медик везе на машині, тобто машина ця називається кейс івак, везе до точки евакуації. З точки евакуації забирає евакуаційна група, надає подальшу більш кваліфіковану допомогу і везе до стабілізаційного пункту або до шпиталю. Чого залежить, куди везуть, стабпункт і шпиталь? Везуть зазвичай тільки в шпиталь, але стабпункт – це дуже тяжкі випадки, тобто терміново треба його стабілізувати. Тобто в стабпункті більше речей, більше кваліфікації, вони привозять його сюди, до мене, ми його інтубуємо, седуємо, робимо, що можемо. Зазвичай у нас дуже великі показники, тому ми рятуємо і на шпиталь. По транспорту у нас є три евакуаційних автомобіля. На всяк випадок, якщо прямо всі зайняті, є ще один автомобіль, який надала теж наше командування. Ну, тобто джип, виїжджаю я з рюкзачком і працюю. Ми можемо цим точно пишатися, тому що не в кожній частині є три евакогрупи. Бойовий досвід у мене дуже цікавий. Я був у всіх гарячих точках. Я був як на Бахмуті, так на Пісках, на Мар'їнці, Авдіївці. В цьому батальйоні я, виходить, з січня місяця. Ніколи не очікував, що так буде круто в ТРО. По-перше, командування. Дуже круте командування. Взагалі, максимально. Лояльне. Навіть наш комбат, начебто командир частини, да, він постійно працює і постійно я можу звернутися до нього в будь-який момент. Дуже піклується за військовослужбовців. Будь-яке поранення, будь-який симптом, будь-яка біль, тим все таке. Командування надало указівку, то що, типу, саме важливіше це пацани. Все ми робимо тільки для хлопців. Це наша евакуаційна машина, яка перевозить безпосередньо 300-х на стабпункт або на шпиталь. Тобто тут не рюкзак, тут більше сама вся машина, це і є рюкзак. Перев'язка, бінти, шприци, такі штуки. Конікотомії. Дихання, коли пошкоджене обличчя. Тобто ми садимо або розріз робимо, або ось, будь ласка, обладнання є, вставляємо трубку і, будь ласка, людина дихає. Тобто практично до всього ми підготовлені. Перед цією машиною екіпажем єдине завдання – врятувати хлопців. Єдине. Більше ніякого. Безпосередньо немає різниці, де вони знаходяться. Да, є винятки, коли ну неможливо проїхати. Тоді до нас їде, наприклад, якась важка техніка до цієї машини. А безпосередньо ця машина і екіпаж, він цілком направлений на те, щоб врятувати життя людини. У нас все тут є, щоб стабілізувати людину. Тобто нам тільки час і бажання людини треба, щоб жити. Більше нічого.